Гродня. Прикордонний ряд контрольний пост. Скажіть, будь ласка, посвідчіть особу, будь ласка. Прикордонники перевіряють автівки, які в'їжджають на територію села Нагачів, що розташоване у 5-кілометровій прикордонній зоні. У водія просять показати документи, щоб посвідчити особу, та сказати, куди він прямує. Розповідає, що зазвичай це місцеві або ж люди, які планують перетинати кордон. З початку березня на перебування у прикордонній смузі видають спеціальні дозволи. Наразі їх тут не перевіряють. Михайло Цидуляк порається на подвір'ї біля хати. Каже, живе в цьому селі з народження. Наразі дозволу на перебування у прикордонній смузі не отримував. І його знайомі теж. У мене, от, скажімо, кум, він живе в Новояворівську, і він думає, як заїхати тепер на Гачів. Бо він чув таку розмову, що, скажімо, треба буде мати йому з міської ради в Новояворівську якусь довідку чи з військкомату навіть щось таке. Люди, яких ми зустріли в селі, кажуть, що про такі дозволи не чули. Знаю. Не можу нічого сказати. Ніс не чула, ніс не знаю. За словами старости округу Михайла Соровика, у цьому окрузі зареєстровано 3700 людей. Наразі дозволу не отримав ніхто. Про нововведення у законодавстві, каже, людей інформували прикордонники. В середньому цього потоку питання, оці оголошення, які у нас є, і люди, які приходять, вони дивляться. Звичайно, що воно щось викликало в наших людей і в нас самих, ну, якийсь шок свого роду. Ну як так, я тут проживаю, навіть виїхати на поле для того, щоб зробити ті чи інші сільськогосподарські роботи, необхідно мати дозвіл для того, щоб бути на своєму полі. Ну, але, в принципі, є якесь таке розпорядження нашої прикордонної служби, які, ну, повинні ми виконувати. Дозволи не потрібні у населених пунктах і місцях відпочинку. Якщо ж перебувати за межами села, до прикладу у лісі, на полі чи біля річки, то необхідно мати із собою такий дозвіл, пояснює прикордонник Олег Квятковський. Ну, з метою більш посилити контроль за громадянами, які переміщаються в прикордонній смузі, відповідно було запроваджений такий режим. Всім потрібно реєструватися, оформляти відповідні дозволи, бо рано чи пізно вони все одно з якоюсь метою вони залишать населений пункт і відповідно до них можна застосувати ці норми. За словами Олега Квятковського, наразі видано 50 дозволів, ще близько 200 в обробці. Щоб його отримати, потрібно звернутися до 7-го прикордонного загону у письмовій чи електронній формі. Зразок заяви є на нашому сайті. Дозвіл не потрібний деяким посадовцям та людям, які прямують за кордон. Іван Кадусько, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина.